59 гектарів землі Тернополя роздано під комунальне господарство, а далі сумнівним інвесторам. Проблема незаконного використання земельних ділянок у місті в центрі уваги робочої комісії в обласній державній адміністрації за участю громадських організацій і жителів Тернополя. Понад сотню запитів, звернень зібрали члени робочої комісії і надіслали до Верховної Ради. Тепер матеріали повернулися і знову на розгляд комісії. Традиційний рух по колу. Бюджет територіальної громади недоотримав із-за отаких схем напівлегальних. Ну, активісти стверджують, що це нелегальні. Ми якраз мали можливість визначитися і поставити крапки над «і». А оскільки матеріалів ми всіх не мали, ми не могли цього зробити. Те, що це розглядається вже півроку, більше, показує на те, що фактично ніяких реальних дій боротьби з корупцією в місті і в області не відбувається. Значить, тому в мене пропозиція от до колег, представників громадськості і взагалі комісії, інша пропозиція. Ми розглянули матеріали, ми маємо протокол останнього засідання, який зобов'язує голову обласної державної адміністрації написати відповідне звернення до органів центральної влади з цими матеріалами. Тут нема що дорозглядати. Можна, цей процес безкінечний буде. Земельні ділянки у місті шляхом тіневих схем віддають в оренду комунальним підприємствам. Далі – під забудову бізнесовим структурам. Нема акціону, нема конкуренції і нема 3% сплачених податків. Натомість є злочинні дії, значні втрати в бюджеті міста. Ці зловживання, вони безпосередньо тягнуть на те, щоб весь депутатський корпус пішов у відставку. Але зважаючи на те, що до виборів залишилось не так багато часу, можливо буде вірним, як ви, пане Іване, сказали, знову звернутися до відповідних інституцій, і знову ж таки вимагати, уже не просити, а вимагати перевірку всіх зловживань міської ради. Подивіться на бікборди, подивіться на всі рекламні щити, постійте на зупинці чи проїдьтеся в транспорті. У нас все гаразд, у нас все працює, у нас міська рада працює тільки на благо народу. А скільки цей народ втратив за цей час, скільки було втрачено за період оцієї каденції, так зроблено мільярдний бюджет. Вибачте, цього року ще більш сприятливий бюджет, майже 200 мільйонів гривень просто так прийшло в бюджет завдяки змінам до бюджету. Кодексу. Можна робити дороги, але це ж не робить людина зі своєї кишені, це робляться за народні кошти. Члени робочої комісії, представники громадських організацій вимагають зустрічі з головою ОДА разом з працівниками прокуратури, адже факти несанкціонованого використання землі в місті далі зростають.